Давай. Казка називається «Царівна лягушка». Було в одного багатого пана три сини. Один старший, другий менший, а третій ще такий був пацан. Ну, сини ті виросли, вже все, вже пора женитись. Вже батько їх покликав і каже: ну, хлопці, пора женитись. А в їх така була традиція. Запускали, закладали стрілу в лук, запускали. І куди та стріла долетить, хто її візьме, там буде женитися. Ну, старший син запустив стрілу, полетіла та стріла в панський двір, взяла його і панська дочка. Ну, довольний батько був, панська дочка, багатий, все, женили того сина, довольний. Другий син запустив стрілу, та стріла злетіла на купецький двір, купець там був, жив. Взяла його купцова дочка. Дуже довольний, багатий купець, це ж добре буде. Женили того сина. Потім третього прийшло вчитися, він його звали Іванко. І він такий був, не вельми такий хитрий. Ну, заложив він стрілу, запустив, та стріла полетіла і впала в болото. І взяла її лягушка. Ой-ой-ой-ой-ой, тут вже засумували, так вже, що ж, яка ж то лягушка, як його женити, а зміняти не можна було. Раз куди впала та стріла, то я должен її брати, все. Ну що ж, жнив той пан з лягушків. Ну, батько вже почав іспитувати на вісток. Треба було провести іспитання. І от він сказав невісткам: коб спекли кожна коровай. Коровай – то така булка така смачна, празнична. Ну і почали невістки принесла. І за одну ніч треба було спечи, за ніч. І вже рано должны були вони принести той коровай до батька. Ну, спекла старшого сина, жінка. Спекла, принесла той батько. Подивився, покушав. Каже: та гету булку можна тільки на якому-небудь старцеві, як прийде бідний, просити мене, щоб подарити, то можна подарити, а більш куди її? Ну, принесла друга, середнього сина, принесла булку. Батько подивився, покушав, каже: ну, гету можна, як пастухове, якому найняти пастуха, чи якому ще такому роботникове, на поле дати, на роботу, значить, дати. Гету можна. Це трохи ліпше. Ну, принесла Іванкова лягушка, принесла булку. А там такий коровай, по крайній мірі, розукрашений з такими квітками, з такими розами, з листом. Батько то як глянув, то аж очі на лоб повилазили. О, гето коровай, о, гето, то можна на праздничний стіл поставити. Ну, все, лягушка победила. Ну, батько ще мало гето спитання, давай ще спитання. І приказав усім тим невісткам за ніч вив'язати чи вишити ковра. Ковро чи покривало таке. Ну і пішли вони ті невістки вишивати. Що ж ти, не панська дочка не вміла вишивати, не купцова дочка не вміла вишивати. Ну, щось там таке принесли на другий день рано. Принесли, показали батькові. Старша дочка принесла, чи невістка принесла. Батько каже: ну, гетого можна послати там коло воріт на вулиці. Принесла друга середнього сина. Ну, гету можна послати, коло порога буде. А лягушка за ніч такого ковра вийшла. Що кольне, то узори, що кольне, то цвіти. Як принесла, як розослали його,
аж за голову побрались. Ой-ой-ой, о, гето то ковьор. І батько каже, ну, гето то можна в зали послати, у самі центральній кімнаті. Гето, по крайній мірі. І тоді лягушка побудила та повністю. І ви Ваньки поздравили Ваньку, а вона скинула з себе гету лягушищу одежину і обернулась прекрасною Василісею. І тоді Ваньки встроїли пір, і тоді Ванька з тою Василісею живуть, поживають, хліб жують, мед вино п'ють, по бороді тече, а в рот не опадає. І от така казка така.